років подвигу «Правда і вигадки» пробіє під Крутами. Закрите метро, відселені квартали, підтоплений Лувр, пік повені у Парижі. І примарна загроза, чи долетять комарі носії лихоманки Зіка до України. Про все це не тільки у найближчі півгодини. Ви дивитесь новини на Інтері, я Ольга Бондарчук. Добрий день. 4 ворожих обстріли зафіксовані в зоні АТО за минулу добу. Бойовики надвечір активізувались на Світлодарській дузі. З великокаліберних мінометів і кулеметів обстрілювали околиці Луганського і Троїцького. З гранатометів ворог кілька разів відкривав вогонь біля Широкиного. Втрати поранених серед наших бійців немає. Українські військові, які раніше дотримуються перемир'я, зміцнюють позиції і повністю контролюють ситуацію. Репортаж з передової далі. Селище Новолуганське на Світлодарській дузі. Останні кілька днів ситуація тут стабілізувалася. Бойовики більше зосередилися на розвідці та спостереженні за українськими військовими, ніж на обстрілах. В останнє час как бы, активно стараються виявити наші огнєві позиції, огнєві точки. Активно в течі ночі проявляють себе. Доки стоїть відносна тиша, військові взялися за побут. Ось улюблениця підрозділу – польова лазня. Приїжджають люди, моються з передової. Приводиться в порядок. У самому ж Новолуганському не солодко. Сюди періодично прилітають снаряди бойовиків. Врешті пошкоджено кілька сотень будинків. Катастрофічно не вистачає скла для вікон. От так воно без пленки, з пленкою, так вони сидять. Троє дітей маленькі. Ну, привезли шифера скільки. От все є, кирпича нету. Так вони сидять. А це зона відведення важкої техніки. Танкісти однієї з бригад відпрацьовують майстерність зимових маневрів. У разі відновлення повномасштабних бойових дій або прориву противника, саме вони візьмуть на себе основний удар. Катерина Сирокова, Руслан Сміщук, Сергій Дубінін, Руслан Терентьєв. Новини телеканал Інтер. Сполучені Штати вже почали підготовку до передання Україні протитанкових ракетних комплексів «Джавелін». Про це в інтерв'ю Радіо Свободі відомий спецпредставник США у справах України Курт Волкер. Він наголосив, що «Джавеліни» – захисне озброєння, призначене для нейтралізації танкових нападів. І в такий спосіб, за словами Волкера, США хочуть заповнити прогалини в обороні України, щоб завадити подальшому розпалюванню конфлікту на Донбасі. Список російських олігархів з найближчого оточення Путіна збирається передати сьогодні до Конгресу США адміністрація Трампа. Йдеться про так звану кремлівську доповідь, яку готували разом із Міністерством фінансів США і Національною розвідкою. Документ, частину якого засекречено, може стати основою для нового пакету санкцій, під які вже потраплять безпосередньо друзі російського президента. Зараз у чорному списку США 29 російських бізнесменів і чиновників, причетних до порушення прав людини і військової агресії в Україні. Після аналізу кремлівської доповіді у Конгресі під санкціями можуть опинитися до 400 росіян. Сьогодні в Україні вшановують пам'ять загиблих під Крутами. Рівно 100 років тому ця залізнична станція на Чернігівщині стала центром протистояння УНР і Червоної армії. Бій був нерівним. Кілька сотень київських студентів ціною власного життя затримали наступ кількатисячного війська Муравйова. Юні герої, які в січні 18-го захищали Київ, пройшли вишкіл молодого бійця у стінах першої української військово-юнацької школи. Тепер це військовий інститут телекомунікацій та інформатизації. Сьогодні там побував президент. Петро Порошенко заявив, що відтепер інститут матиме високе звання імені героїв Крут. Крутянський епізод – це вже слова Євгена Маланюка. Реальний початок нашої визвольної революції, на думку класика, становить саме дата Крут, а не ті численні дні календаря, що їх зв'язують чи зі скликанням Центральної Ради, чи із друкуванням того чи іншого документа. Але без Крут, зауважує Маланюк, універсал був би документом без підпису. Бо такі акти мало виголосити. Такі акти треба чинити. За 100 років довкола бою під Крутами виникло безліч міфів та суперечок. Де правда, де вигадки, з'ясовувала Катерина Сривкова.
Бій під Крутами відбувся не 29-го, а 30 січня, кажуть історики. Помилкову дату взяли з радянської преси. Насправді в цей день червоні зайняли станцію Плиски. Це недалеко від Крут, але все-таки це не Крути. Є документальні підтвердження, є спогади учасників, які досить чітко називають дату 30 січня. В першу чергу це рапорти самого Муравйова, який доповідає командуванню, що сьогодні, 30 січня, ми нарешті після дводенного бою здобули станцію Крут. І цей міф не єдиний. Ще один про 300 українських спартанців, які загинули, стримуючи Північну Орду. Історики кажуть, сили червоних справді в рази перевищували армію УНР. Проте втрати серед українців були значно менші. Число загиблих під Крутами, воно десь було близько 70-80 чоловік, разом з тими, хто потрапив до полону і був страчений. Реально, все-таки на полі бою було з боку більшовиків десь від 1000 до 1500 бійців. Це ті, які йшли в першому ешелоні, і цього було в кілька разів більше, ніж власних оборонців станції Крути. Захищали станцію не лише студенти та гімназисти, а й кваліфіковані військові. Помічний курінь січових стрільців налічував 116 осіб. Із озброєння мали кулемети і бронепотяг. Та й більшість юнаків-добровольців вчилася на військовослужбовців. Юнак, насправді, це юнкер. Тобто людина, яка навчається у військовому закладі, вона має розуміння і знання, що таке зброя, що таке війна, принаймні теоретично. Та серед оборонців справді були й діти. Учні 6-8 класів Кирило-Мефодіївської гімназії. Семеро з них полягли в бою. Поховали їх на Оскольдовій могилі в Києві разом з іншими крутянами. За словами дослідників, командири спорядили юнаків саме під Крути, бо цей напрямок вважався другорядним. Основна загроза була з боку Харкова і Полтави. Тож у такий спосіб керівництво намагалося уберегти молодь. Але прорахувалося. Бій під Крутами – це символ, звичайно, жертовності, героїзму і звитяги, і самопосвяти української молоді. Але, крім всього іншого, це ще й символ невдалого стратегічного планування. За помилки прорахунки командування довелося розплачуватися молодим юним добровольцям. Сьогодні пам'ять загиблих під Крутами вшановують по всій країні. У самому ж селищі пройдуть урочисті заходи біля меморіалу пам'яті героям Крут. Катерина Сирокова, Вадим Свірідонов, новини, телеканал «Інтер». У Сумській області під час полювання загинув заступник голови Лебединської райдержадміністрації. Іван Легкий помер від вогнепального поранення. Спершу правоохоронці розглядали це як нещасний випадок, але згодом порушили кримінальне провадження за статтею «Вбивство», повідомляють у прес-службі Нацполіції області. У Харкові біля однієї з аптек стався вибух. Постраждала жінка 53 років та її 5-річний онук. Зараз вони у лікарні. Прогриміло у 9:30 ранку на вулиці Клочківській. Свідки розповіли, що перед цим біля дверей закладу хтось залишив пакунок. Коли жінка його відкрила, пролунав вибух. Тепер на місці працюють слідчі і вибухотехніки. Поїхала туди і наша знімальна група, тож більше інформації дивіться у наступних випусках новин. Сутичками з поліцією закінчилася львівська акція проти використання тварин у цирках. Напередодні в день близько 30 активістів з плакатами прийшли до будівлі міського цирку. У натовпі хтось підірвав димову шашку, почалися сутички. Правоохоронці стали затримувати пікетників. У них виявили ножі, арматуру і газові балончики. Скількох людей затримали, точно невідомо. Усіх доправили до Галицького відділу поліції, а все вилучене віддали на експертизу. Оплата 200 гривень за участь в пікеті у львівському цирку. Розумієте? А ці тварини, які в теплі, під наглядом ветслужб, під наглядом лікарів, з європейськими сертифікатами відповідності, живуть, до речі, тварини в циркових умовах набагато довше, ніж живуть тварини в дикій природі. Сумці знайшли, тобто, дві арматури, робочі інструменти, тобто, власне, які я несу працюю на будівництві, тобто вони тобто потрібні і так далі. У нас більшість є представників робітничого класу. Масштабна пожежа сталася у Києві внаслідок ДТП. Водій вантажівки не впорався з керуванням і в'їхав в електроопору на розділювальній смузі. Від удару важка металева конструкція, яку перевозила фура, вилетіла вперед і знесла кабіну. Машина загорілася, полум'я перекинулося ще на 3 автівки. Вони вигоріли вщент. Минулося без жертв. Від ушпиталення усі учасники ДТП відмовилися. Фура їхала, не зрозуміло з якою швидкістю, врізалась в стовп. Коли вже летіла сама кабіна, вже спалахнула вона. Ще й дизельне паливо.
На Прикарпатті люди обурились через розподіл землі. У селі Ямниця за одну сесію депутати встигли роздати понад 150 земельних ділянок. Ось тільки до списку нових землевласників потрапило чимало самих депутатів, чиновників та членів їхніх родин. Місцеві жителі вирішили пролити світло на земельний дерибан і відновити справедливість. Село Ямниця під Івано-Франківськом. Отримати тут земельну ділянку мріє багато людей, але вільної землі вже не знайти. Усе, що було, а це понад 150 ділянок, депутати роздали на останній сесії сільради. В першу чергу виділені земельні ділянки були всім учасникам АТО, які проживають або зареєстровані в селі Ямниця. Їх у нас 38. Після чого були вже перейшли до категорії пільговиків і загальної черги. Серед щасливців, які отримали наділи, майже половина депутатського складу. Їхні діти, члени виконкому, працівники сільради. Загалом охочих отримати землю під будівництво було близько 400. Оксана в черзі від 2007-го. У списку була 81-ша, але ділянки так і не отримала. Планували, звичайно, будуватися, так як у нас була проблема з житлом, ну, але чомусь нам план не видали. Я проживаю зараз, можна сказати, навіть чужих людей, тому що я жила в мами, коли вийшла заміж. Написала заяву на план, 10 років заява стоїть. Ситуацію жителі Ямниці вже назвали наймасштабнішим земельним дерибаном. Адже роздали землі депутати саме напередодні завершення своїх повноважень. Остання сесія відбулася торік у листопаді. А вже за кілька днів до роботи приступили новообрані органи влади, оскільки село увійшло до складу об'єднаної територіальної громади. Ці земельні чвари у Ямниці не вперше. У березні минулого року на рекордному хабарі у 180 тисяч доларів спіймали голову Миколу Зелінського. Він разом із землевпорядником вимагав від підприємців гроші за виділення 2 гектарів землі. Але визнавши свою провину в суді, обидва сплатили штраф і повернулися до роботи. І зараз при владі. Зелінський в кріслі радника голови територіальної громади. Бібік на тій самій посаді землевпорядника. До слова, він теж обзавівся наділом під час останнього роздавання земель. Так як громадянин України має повне право написати заяву, заява була подана на сесію, проголосувала. Це не те, що я собі там сам взяв землю. Жителі Ямниці не збираються залишати все, як є. Думають написати колективну заяву до правоохоронних органів з вимогою визнати рішення про виділення ділянок неправомірним і дати землю тим, хто чекає її по 10-15 років, враховуючи матеріальне становище і склад сім'ї. Олена Зоріна, Жанна Дубчак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер. За пільгами до суду житель Закарпаття намагається повернути собі знижки на проїзд, які скасували місцеві перевізники. Позивач стверджує, що вони не мали на це права. Чи так це з'ясовували наші кореспонденти? У Василя Шетелі інвалідність 2-ї групи. Він голова громадської організації, правозахисник та журналіст. Робота пов'язана з частими поїздками в межах області. За законом він має право на знижку при купівлі квитка на міжміські рейси – 50%. Утім, каже, насправді квиток за пільговою ціною йому не продають. Не можна. Тільки 1-ша група. А 1-ша група – це лежачий. 53 гривні, прошу, 53 гривні. Повну вартість за квиток, розповідає Василь, сплачує вже 2 роки. Пільги на проїзд для людей з інвалідністю 2-ї групи, ветеранів та пенсіонерів скасувала обласна асоціація автомобільних перевізників Закарпаття. Як це так громадська організація скасувала закони України, які прийняла Верховна Рада, підписав президент? Ну, я теж очолюю громадську організацію. Давайте зберемося, відмінимо якийсь КПК або що. Василь Шетеля вирішив судитися із Закарпаттавтотрансом. Вимагає відшкодувати витрачені на проїзд гроші і повернути пільги. На підготовчі засідання до Ужгородського суду прийшов адвокат Асоціації перевізників. Пояснює, тільки торік на пільговиків власники автобусів витратили понад 3 мільйони гривень. Згідно з законом, ці гроші їм мали компенсувати з місцевих бюджетів. Але вже 2-й рік перевізники не отримують ані копійки. На сьогоднішній день в Закарпатській області ні одна районна адміністрація, ні обласна адміністрація пільгових перевезень не замовила. У законах для пільговиків, да, дійсно, право прописане, а у законах про автомобільний транспорт прописано, що це здійснюється на підставі державного замовлення. Починаючи з 2016 року, держава не виконує це зобов'язання.
В обладміністрації розводять руками, мовляв, грошей на компенсації за перевезення пільговиків у місцевих бюджетах немає. Область дотаційна. Але водночас підтримують Василя. Кажуть, закон на його боці. Є норма закону, яку чітко повинен виконувати як перевізник, так і ті, хто реалізовують квитки на автостанціях. Якщо цей закон прийняла Верховна Рада, то бажано, щоб Верховна Рада, приймаючи закон про бюджет, передбачила відшкодування пільгових категорій громадян. Так, як це передбачається на житлово-комунальні послуги, так, як це передбачається на інші послуги. Василь Шетеля сподівається, що виграє суд проти перевізників. Якщо ж ні, обіцяє дійти до Європейського суду з прав людини. Юлія Жешко, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер. «350 людей затримали під час недільних акцій протесту в Росії. Найбільше арешти відбулося в Уфі, Волгограді і Чебоксарах. Більшість затриманих згодом відпустили. У Москві до автозаку потрапив і організатор акції Олексій Навальний, і член його штабу Микола Ляскін. Пізніше обох звільнили. Навальний закликав росіян вийти на так званий страйк виборців через заборону йому брати участь у президентських перегонах 18 березня. Він називає майбутні вибори нечесними і закликає своїх прихильників не брати участь у голосуванні. Під час протестів у Москві демонстранти вигукували «Путін вор» і навіть затягли всесвітньо відомий хіт, який свого часу вигадали українські футбольні ультрас. Чергова терористична атака в афганській столиці. Група бойовиків напала на військову академію в Кабулі. Загинуло щонайменше 11 афганських військових. І ще 15 отримали поранення під час стрілянини. Внаслідок спецоперації силовиків 4 терористів ліквідували. Одного затримали. Він переховувався на території академії. Відповідальність за напад взяло на себе терористичне угруповання «Ісламська держава». В американському штаті Пенсильванія зчинили стрілянину на автомийці. 5 людей загинули, 3 чоловіків і 2 жінки. Ще одну з пораненнями доправили до лікарні. Місце інциденту оточили. Інших деталей місцева поліція не розголошує і запевняє, що загрози для місцевих жителів вже немає. У Сполучених Штатах спала грипу найнебезпечніший за останні 10 років. Смертоносний вірус уже забрав життя 37 дітей. У школах та університетах 11 штатів оголошено карантин. Серед них Нью-Йорк, Флорида, Техас та Іллінойс. Людей закликають за перших ознак захворювання звертатися до лікаря. За прогнозами експертів, до кінця зими кількість загиблих може зрости удвічі. В Туреччині виявили комарів, що переносять небезпечний вірус Зіка. Комах зафіксували у прибережних районах провінції Артвін, Різе та Трабзон, повідомляють у турецькому МОЗі. Там прогнозують, що комарі невдовзі можуть з'явитися і в центральних районах Туреччини та на північному узбережжі Чорного моря. Щоб запобігти поширенню комах, санітарні служби країни вживають усіх заходів. Нагадаю, епідемія вірусу Зіка, який переносять комарі, спалахнула 2016-го. Вірус виявили у 65 країнах світу. Найбільше постраждалих було в Латинській Америці. Вірус найнебезпечніший для вагітних жінок, оскільки призводить до важких уражень мозку плода. У Парижі масштабна повінь. Сена вийшла з берегів. Рівень води піднявся майже до 6 метрів замість звичайних 1,5. Який нині вигляд має столиця Франції, дивіться самі. Затопило причали і, відповідно, всі тамтешні ресторани та кіоски. Жодних туристичних круїзів. Зачинили навіть нижній поверх Лувру. Через тривалі зливи рівень води в Сені минулого тижня значно піднявся. Рівень підвищився до 5 метрів 80 сантиметрів. Збільшення на даний час повільне. Підземні води просочилися в підвали житлових будинків. Влада Парижа закликала людей подбати про цінні речі. Аналогічну повінь місто вже пережило 2016-го. Але це далеко від історичного максимуму – 8,5 метрів у 1920 році. Утім, сьогоднішні майже 6 метрів – ще не межа. Ми занепокоєні тим, що цього тижня очікується ще більша кількість опадів, і це, звичайно ж, може вплинути на Париж і рівень води у Сені. У передмісті французької столиці ситуація плачевна. Найбільше постраждав Вільнев-Сен-Жорж – містечко за 20 кілометрів на південь від Парижа. Там деякими вулицями пересуватися можна лише човном. Місцеві жителі на вихідних влаштували суботник, прибирали сміття, принесене водою. А що нам залишається робити? Тільки чекати. Нам допомагає річкова поліція. Ось вона якраз під'їжджає.
Уздовж Сени в столичному регіоні Франції евакуювали 1500 людей. 1400 будинків залишилися без електроенергії, 700 без газу. Станом на тепер травм і смертельних випадків не зафіксовано. Наталя Полякова, Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вулкан Майон на Філіппінах взяв тайм-аут. Після вчорашніх викидів лави сьогодні лише випускає білі клуби диму. Через виверження, яке не вщухало впродовж останніх 2 тижнів, евакуйовано понад 75 тисяч жителів. Дехто з мешканців, попри застереження, повернувся до своїх домівок. Місцеві сейсмологи закликають не нехтувати правил безпеки. Кажуть, уже найближчими днями може статися іще одне потужніше виверження. Північ Ірану засипало снігом. На дорогах застрягли сотні автівок. У столиці Тегерані через снігопади зачинили школи. Не працює аеропорт. Подекуди припинили залізничне сполучення. За даними місцевих ЗМІ, через падіння дерев пошкоджені електромережі. Не допустити Росію на Параолімпіаду 2018 вимагають у Німеччині. Президент Німецької спортивної спілки інвалідів Фрідхельм Юліус Бойхер заявив, що саме такий крок означатиме повне відсторонення російських атлетів. Нагадаю, 5 грудня через допінг Міжнародний олімпійський комітет відсторонив російську збірну від зимових ігор у Південній Кореї. Виступати дозволили лише спортсменам, непричетним до скандалу, але під нейтральним прапором і без герба своєї країни на формі. В американській столиці відбулося традиційне автошоу. Там зібрали найцікавіші новинки сезону і розповіли про модні автомобільні тенденції. До чого та на чому рухається світ – далі в сюжеті. Під одним дахом 650 автівок 35 різних виробників. Машини не з дешевих, на деякі моделі цінник перевалює за 250 тисяч доларів. Практично кожен виробник сьогодні включає у свою лінійку економічні електромобілі. Знову в моді – великогабаритні машини. Це просто частина менталітету. Великі будинки, великі плани, великі машини. Електрокарами вже нікого не здивуєш, але тут ще й авто, що працюють на водні. Екологічні, дружні до довкілля. До того ж, водень, на відміну від нафти, ресурс невичерпний. Один мінус – заправитися поки що ніде. Але й це скоро зміниться. У Каліфорнії вже такі заправки є. Штат будує їх за власний кошт. В інших теплих штатах невдовзі теж з'являться. Приміром, на Гаваях люди думають про екологію. Тож за цією технологією – майбутнє. Утім, більшості поки що не до високих технологій, передусім практичність. Місткий багажник, просторий салон. Ось у цьому авто одним натисканням кнопки переднє пасажирське крісло обертається на 180 градусів, щоб у дорозі не на трасу дивитися, а з іншими пасажирами спілкуватися. Ще одна тенденція цього року – зручність. У минулому залишилися часи, коли корисними функціями жертвували заради дизайну. Зараз у тренді, коли дверцята відчиняє не ключ, а відбиток пальця, а взимку машина сама прогрівається, доки ти до неї встигаєш дійти. А ще, як і раніше, цінується можливість проїхати де завгодно. На цьому полігоні просто на виставці спеціально створили ями та вибоїни, аби американці, які звикли до відмінних доріг, відчули, як машина поводиться в складних умовах. Автомобіль тепер справді здатний витримати дороги, на яких раніше будь-яка інша машина перекинулася б. Але водіям не варто розслаблятися. Це завжди поєднання хорошої техніки і навичок самого водія. Ніколи не можна покладатися лише на автомобіль. Так, технології зараз такі, що і ваша 70-річна бабуся може за кермо сісти і поїхати. Але потрібно підучитися спочатку. І це третя, мабуть, найголовніша тенденція нинішнього вашингтонського автошоу. Як би далеко не зайшли нові технології, все залежатиме від водія. Даніл Снісар, Дмитро Онопченко, Юрій Романюк. Новини телеканал «Інтер». Нову ракету-носій Falcon Heavy запустять вже 6 лютого. Про це голова компанії-розробника Ілон Маск повідомив у Твіттері. Нову ракету випробували минулого четверга. Вона може стати найпотужнішою з усіх наявних, адже здатна доправляти на орбіту близько 64 тонн вантажу. Це більш ніж удвічі перевищує спроможність решти сучасних носіїв. Ну, ми вже готуємо для вас наступний випуск, тож не пропустіть о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі.